знаходимося в товаристві імені Кравченка, село Сулимівка Яготинського району, на полі 150 гектарів, де вчора розпочали несення безводного м'яку. Попередник кукурудза осінню було проведено глибоку поранку, внесений каз, весною закрита волога і вчора з обіду розпочали внесення безводного м'яка нормою 100 кілограмів на 1 гектар. Американський агрегат з трактором John Deere. За день роботи вчора зроблено 70 гектарів. Слідом йдуть агрегати, які рівняють ґрунт, і через 10 днів розпочнеться посів кукурудзи на зерно. Безводний аміак – дуже потужне добриво, яке в останні 5-6 років на Україні було незаслужено забуте. Чому безводний аміак? Перше, економічно обґрунтовано ціна. Якщо сьогодні карбамід одна тона коштує 10 100 гривень, то безводний аміак одна тона коштує 12 500 гривень. В діючій речовині в перерахунку карбамід і безводний аміак у два рази вигодніший, а ефективність краща. І найголовніше, вносячи безводний аміак, ми стерилізуємо ґрунт. І на сьогоднішній день по даних, які ми маємо в природних умовах, простерилізувавши ґрунт, врожайність показує про те, що корисні бактерії на стерилізованому ґрунті і вся корисна мікрофлора розвивається ще краще, ще потужніше, ніж без стерилізації ґрунту. Ми не знаємо, що робиться ґрунтово в бирному комплексі, але розвиток рослин і врожайність в рази вище, ніж при застосуванні звичайних міндобрив. Ну, а найголовніше – дротяник, шкідники хрущів. Всі гинуть і не потрібно застосовувати ніяких ядохімікатів. Років ми працюємо з Драбівською компанією «Вікторія», яка має понад 10 американських агрегатів, які агрегатуються з тракторами типу John Deere К-700, мають автомашини спеціалізовані для перевезення безводного м'яку із Черкас в господарство, і вони ж вносять. Підтримую проект «Агрополігон», тому що лише в польових умовах можна бачити той чи інший ефект від технологій, застосування добрив, гібридів. Я на протязі останніх 3 років висіваю різні гібриди кукурудзи. В одних і тих самих умовах. В один день обмолочуємо, зважуємо, беремо вологість. І виходячи з цього, який гібрид на цій самій земельній ділянці, в цих звичних умовах, який гібрид дає найбільшу врожайність,
я, виходячи з цього, потім планую закупку і придбаю ті гібриди, які дають найкращий ефект. Це завдяки тому, що вирощую, як було сказано, на агрополігоні і маю від того результат. Тому великому кораблю агропроекту повинно бути велике плавання. Від цього буде позитивний результат і тисячі аграрників, які це будуть застосовувати, скажуть вам спасибі від цієї роботи.